Нам надходять від наших закордонних партнерів новітні озброєння, лави, які дають нам можливість уражати бронетанкове озброєння майже на 100%. Тому їм велика дяка, і жодна ракета не попаде в іншу ціль, а буде вражений саме наш супротивник. Нікого ми не пропустимо на наші терени. Ми захистимо не тільки Запоріжжя, а й всю Україну. Даний гранатомет уже цей гранатомет відмінно зарекомендував себе на всій території України. І від сьогодні він буде стояти на озброєнні у Запоріжжі та Запорізькій області. Російський окупант, здавайся в плен. Російський окупант, здавайся у полон. В іншому випадку ми будемо тебе смажити з цієї пташки на всіх напрямках, звідки ти прийшов на нашу землю. Як це вже роблять наші побратими у Києві, Одесі, Харкові, Маріуполі та інших містах.